На Конотопському авіаційному ремонтному заводі «Авікон» відновлюють вертольоти Мі-2, Мі-8 та Мі-24. Так, нині тут ремонтують 25 бойових машин із зони АТО. Однак через проблеми із тендерами процес отримання державних замовлень затягується, бідкаються працівники. Юрій Луценко пообіцяв вплинути на ситуацію. Адже «Авікон» – єдине підприємство в Україні, яке ремонтує військові вертольоти. Але сьогодні це недопустимо. Нам потрібно сьогодні повністю на всю катушку з січня по грудень, в три зміни, повним потужністю працювати на модернізацію вітчизняних збройних сил. І так має бути зроблено. Якщо чиновники цього не розуміють, треба ламати чиновницькі схеми, міняти персонал, який обслуговує і виробництво, і армію. Я впевнений, що буду мати розмову з міністром оборони, з іншими керівниками Кабінету міністрів, аби всі ланки вітчизняного ВПК працювали як годинник в цей важливий для України час. Також лідер блоку Петра Порошенка прокоментував новий закон про спадщину, за який проголосував парламент і що його підтримав президент. Зламана чергова схема обдирання людей придумана сином Януковича, коли при кожному спадщині треба було пройти обов'язкову оцінку в сімейних фірмах, котрі брали за це колосальні гроші. На сьогоднішній день ця схема зламана, жодних оцінок в придворних структурах не буде. Люди будуть передавати спадщину за звичайними законами, як і раніше, а з 16-го року це буде робитися вже прямо безпосередньо в міських органах самоуправління. На Конотопському авіаційному заводі, де працює майже 1000 людей, кажуть, готові працювати навіть у три зміни, якщо для цього будуть створені відповідні умови.